Завершений ремонт кільцевої дороги Золочева. Чи задоволені ви якістю проведених робіт? Я думаю, що потрібно дати оцінку не мені, а можливо нашим громадянам в порівнянні, як було до того. Ви знаєте, там ми знімали також з Золочівнетом декілька репортажів з цієї дороги. Стан був дуже, скажімо так, далекий від проїзного. Тому зараз маємо хороший, якісний автошлях, він є стратегічним, тому думаю, що це однозначно тільки підсилить нашу дорожню інфраструктуру. З іншої сторони, слід сказати, що тепер дороги не роблять погано, тому що всі вони мають гарантійний термін. Технологія зараз впорядкування тих автошляхів є дуже вимогливою, і треба розуміти, що шлях цей буде служити багато років. Якщо говорити в технічних вимірах, там влаштований ЩПС фундамент близько 30 см, два шари асфальту. Два шари асфальту – це 10 і 5 см відповідно.